Мірою спротиву фашизмові після війни вважалася тільки боротьба зі зброєю в руках. Було б несправедливо, якби заради такого критерію світ забув про інші форми спротиву та боротьби, які не раз були набагато тяжчими. У новацькому таборі знайшлися люди, які від моменту приїзду сюди і аж до відчинення його воріт робили все можливе, аби кожен боєздатний чоловік узяв до рук зброю, тільки-но для такої боротьби з'являться умови. Якби ми були цього не зробили, докори в пасивності були б цілком виправдані. Але іноді набагато важче підтримувати в людях бажання жити, аніж переконати їх у неминучості боротьби. Не можна відкидати сумніву, що не буде перебільшенням, якщо вдалося врятувати кілька тисяч євреїв, із них кілька сотень учасників збройної боротьби, особливо, якщо цю цифру порівняти з ліквідацією десятків тисяч. Певна річ, у такому разі йшлося про недоречне прославляння і про надто високу оцінку маленької кількості живих у порівнянні з десятками тисяч мертвих. Якби спроби порятувати євреїв і публічні торги їхніми життями не відбувалися в атмосфері байдужості середовища, в якому здійснювалася депортація, хоч вони не були співумисниками і не вони призвели до ненормальної ситуації. Депортацію і ліквідацію євреїв придумали не вони. Вони теж були тільки продуктом ненормальної ситуації. Байдужість не ділить людей на євреїв і не євреїв. Єврейська доля у Європі має свою складну історію. Євреї стали її жертвою, але не були її героями ні трохи, не більше і не менше, ніж інші народи, переслідувані суспільні групи чи верстви. Суперечність Кат і його жертва розділяє людей незалежно від расової, національної або релігійної приналежності. У нас були Моравик, Віслічені, Вашик, Полгора і Вашина. Були Гохберг і Ост, а десь інде були інші. Треба остерігатися колективного обвинувачення. З часу виникнення антисемітизму в першу чергу страждали євреї через колективну провину. Замість Бога вони поклонялися ослячій голові, отруювали колодязі, здійснювали ритуальні вбивства, призводили до воєн, були причиною воєнних поразок. Євреї успадкували провину за розп'яття Ісуса Христа, були капіталістами, були комуністами, жидобільшовиками і плутократами, які прагнули панування над світом. Так стверджувалося в памфлеті «Протоколи сіонських мудреців», сфабрикованому погромниками. Неприпустимо помінятися місцями з антисемітом і проголошувати обвинувачення у колективній провині щодо іншого народу тільки через те, що в його рядах знайшлися люди викривленого мислення і поведінки, готові ухвалювати і виконувати закони, котрі велять визначати людей жовтою нашивкою як прокажених і ліквідовувати їх промисловим способом. Можливо, Олександр Мах навіть не усвідомлював згубних наслідків своїх слів, виголошених на зібранні промисловців і торгівців у лютому 1942 року. Не лише окремі євреї, вони як одне ціле були по суті організованою злодійською зграєю. Але він виголосив їх з метою підбурення. Його промова по радіо у березні 1942 року мала нібито пророчий характер. Кажуть, що євреїв чекає жахлива доля. Кажуть, що їх збираються потай вивезти в Драговини, де їх буде розстріляно, замордовано. Ніщо подібне їм не загрожує. Євреям загрожує лише одне –
їм доведеться працювати. Його бачення йшло врозріз з реальним станом речей, бо навіть пророк може помилитися. У виступі на прес-конференції, опублікованому в пресі, він визнав, що бездітні сім'ї й молоді євреї та єврейки їдуть на тяжкі, але необхідні роботи, корисні для здоров'я. Однак спростував ствердження про виселення євреїв, про остаточне відірвання їх від родин. Він заявив, що за панікерськими повідомленнями таємних радіопередавачів, як і за всіма саботажними акціями, стоять євреї. Антиєврейські заходи супроводжувалися спочатку зухвалою пропагандою з єдиною метою – залякати неєвреїв, які хотіли б допомогти євреям. Їх називали «білими євреями», зрадниками нації, погрожували штрафами, а згодом, коли німці зайняли Словаччину, запровадили смертну кару. Пропаганда використовувала традиційні засоби і комбінувала їх із залякуванням та терором. Допомогу євреям було загнано в підпілля, але цілком ліквідувати її не вдалося. Можливо, треба було б набагато докладніше змалювати коловорот буднів у ті роки, які передували насильницькому вириванню нас із домівок і депортації. Аби було видно, що відносини рабовласник і раб, кат і його жертва, я не зводжу до рівня євреї і неєвреї. На всіх рівнях життєвого простору для євреїв, який дедалі звужувався, знаходилися словацькі люди, які, нехтуючи небезпекою і можливими наслідками, силкувалися допомогти знайомим і незнайомим жертвам. Я не прославляю цим євреїв і не гуджу неєвреїв, і навпаки також. Внаслідок арізації майна євреїв, землевласників, торгівців, шинкарів, згори й донизу виробилася ілюзія справедливого відчуження. Пропаганда підтримувала арізацію єврейського майна аргументами, що накрадене майно, нажите шляхом експлуатації та лихварства богобоязливого і працьовитого словацького народу, повертається через століття до його рук. На додаток до цього над євреями, крім звинувачення за розп'яття Сина Божого, тяжіло ще й обвинувачення в антинаціональній та антидержавній діяльності. Євреї були чужим елементом, який псував чистоту расової і національної гомогенності, сповідували іншу релігію, дотримувалися інших звичаїв та моралі, через власну пиху ніколи не злилися зі словацьким народом. Були тим паразитичним елементом, якого треба було позбутися. Боронь Боже, щоб німець про ні традиційні забобони, коріння яких було в соціальній структурі єврейського населення, і які культивувалися традиційною антисемітською публіцистикою та літературою, ні гардистська пропаганда, розпалена за німецьким зразком, не заважали поступовому протверезінню в антиєврейських заходах. Коли з'ясувалося, що патріотичність, яка проявилася в арізації єврейського майна, означала тільки зміну варти, і що пропаганда лише освячує це пограбування, антиєврейські заходи почали щораз більше застосовуватися в моральній сфері і призводили до того, що й подібні до них заходи, переселення в інші місця та депортація, сприймались як нехристиянські. Багатий єврей, землевласник, торгівець або шинкар не обов'язково повинен був користуватись у селі симпатією, але відривання родин, старих і дітей від їхніх домівок, заганяння їх у товарні вагони, суворе обходження з ними конвою і побиття
були виразним передвістям лихого кінця цих родин. Це вже не могла бути кара Божа. Це вже не могло діятися ні в ім'я Бога, ні в ім'я нації. Грабунок, поєднаний зі злочином, не можна видавати за служіння Богові і інтересам нації. Є події, історичні процеси, які неможливо зафіксувати і збагнути в повному обсязі. Наближення їх відчувається в атмосфері ще до того, як щось конкретне може засвідчити їхній початок, задовго до того, як вони відбудуться. Це щось подібне до тиску, який підіймається або падає, сигналізуючи про гарну днину або негоду. Транспорти були вже не лише передвістям. Транспорти були потрясінням для тих словацьких людей, які тимчасово піддались ілюзії про справедливе розв'язання єврейського питання. Транспорти спричинилися до того, що в душах багатьох людей щось зруйнувалося. Пізня весна і літо 1942 року проминали вже під знаком гарячкової розбудови трудової колонії. Наш об'єкт номер 3 став житловим об'єктом. Тут мешкали сім'ї, тут був гуртожиток для неодружених, у якому жили молоді хлопці, що приїжджали в колонію, поодинці або групами після відбуття військової служби у трудових частинах. Єдиною майстернею на об'єкті номер 3 була клеїльня, картонажна майстерня, в якій працювали старі чоловіки і жінки. Вони склеювали тут коробки, мішечки, пачки та різну паперову тару. Начальником клеїльні був пан Вальнер Спредвідзе, колишній торгівець взуттям, енергійний і рухливий чоловік. Йому було нелегко, якщо він хотів завоювати собі авторитет. Серед дітків були відомі колись особи – австро-угорські офіцери, державні службовці, власники банків і оптові торгівці, які тут, у колонії, зберігали свою гідність та вишукані манери, хоч тепер були вже тільки простими в'язнями. Пан Вальнер був провінційний торгівець, тож ніякі титули і чини не справляли на нього враження. На військовій службі він був усього-навсього ротмістром. Нікого зі своїх підлеглих він не кривдив, але ретельно дбав про дисципліну і підтримував трудову мораль. Кожне життя на своєму схилку – це справжній роман. Тут, у клеїльні, їх зібралося кілька десятків. Замість того, щоб дідусі доживали свого віку в оточенні онуків та в світі казок, на який обертаються часті розповіді про пережите, вони сиділи біля столів і склеювали мішечки. Старі кораблі, яким лихоліття не дозволило після неспокійної плавби повернутися до тихих гаваней, а покинуло посеред розбурханого моря без жодної надії, що вони безпечно допливуть до порту. Коли табірні відносини відлагодилися, клеїльня щонеділі оберталася на казино. Тут влаштовувалися концерти з грамофонних записів. Їхнім організатором був Олександр Бахнер, фанатик класичної музики, учитель табірної школи на об'єкті номер 3. Великого успіху в цьому він не досяг. Слухачів у нього було небагато. Лицарські чесноти, страждання вірної дружини, замкові вежі, кам'яні в'язниці з важкими ланцюгами, тупіт коней, а на закінчення – мажорний мотив, фанфари, перемога кохання над інтригами, добра над злом. Усе це – Бетховенова Леонора. На території колишнього складу боєприпасів у трудовій колонії для євреїв ця опера звучала дуже химерно. Бараки, просякнуті карболіном, нічого лицарського. Світ, повитий хмарами
які низько пливуть над землею і тривогою. Леонора і італійка в Алжирі оспівують залиті сонцем музичні салони, притрушені золотим пилом рельєфи і каріатиди. Перед очима в мене, коли я чую ці твори, виринає простір об'єкта номер 3. Літні мешканці колонії ніяк не могли дочекатися, коли грамофон нарешті приберуть, бо хотіли пограти в карти, хотіли бодай ненадовго повернутися в те життя, яким жили в часи свободи там, поза межами табору. Вони поводилися точнісінько так, як поводилися за картярськими столиками у провінційних казино. Сварилися між собою і з тими, хто спостерігав за грою, хоч грали на гелери або й просто. До здобутків об'єкта номер 3 належала хімчистка, якою завідував підприємливий пан Орлов. Хімчистка – то були три величезні казани, в яких виварювалася білизна. Всупереч своєму імені, Орлов зовсім не виглядав дворянином і вже зовсім не як одноіменний герой із летючої миші Штрауса. Я не знаю, ані звідки він був родом, ані яка в нього була раніше професія. Можливо, він завжди працював у хімчистці. Був худий, як тріска, бліде обличчя всіяне густим ластовинням, на голові шапка з грубої тканини, яку він не скидав навіть у спеку. Коли говорив або сміявся, видно було тільки один зуб неприродної величини. У хімчистці прали для табірної лікарні кухні. Орлов вважав хімчистку найважливішим закладом у трудовій колонії, ну і, звісно, казино, яке було його дітищем. Поступово заселився увесь об'єкт. Усі бараки заповнили сім'ї і неодружені люди з усіх куточків Словаччини. До табору привезли бідного кульгавого єврея-кравця з 5 дітьми. Його дружина була не єврейка. Гардисти гримали на неї і принижували гірше, аніж інших. Мовляв, якщо жінка має з євреєм 5 дітей, то вона гірша за єврейку. До табору потрапив і євангелічний пастор, дружина якого була єврейка. Він не покинув її, обрав долю в'язня табору. Служив відправу для вихрещених євангеліків. Після війни його знову заарештували, бо під час перепису населення він записався угорцем. Вихрещених євреїв було немало. Мабуть, неважко зрозуміти, що мотиви, якими вони керувалися, зрікаючись іудейської релігії, випливали аж ніяк не зі знання, що їхня нова релігія ближча до правди Божої. Вони вірили, що будуть ближче до власного порятунку. Були такі, які щонеділі зустрічалися на об'єкті номер 1, аби взяти участь у відправі, яку служили по черзі то католицький, то євангелічний священники із близької околиці. Спершу з вихрещених євреїв сміялися, згодом до цієї дивини в єврейській колонії звикли. Табір заповнився різними людьми, які за нормальних обставин ніколи не зустрілися б. Їх було вирвано з домашнього середовища і привезено сюди в надії, що назад вони більше ніколи не повернуться. Вони принесли з собою мову і звичаї свого краю і відразу ж вступили у контакт із тими своїми краянами, яких раніше не знали. Так згуртувалися євреї зі Східної Словаччини, євреї з Понітря, з Поважжя, з Орави і з Гори Гроння. Вони жили мрією повернутися назад. Терпеливо просили перепустки, щоб провідати свої рідні домівки.
Молодші йшли нелегально, уночі, ризикуючи, що їх схоплять гардисти й фізично покарають. У деяких містах і селах знайомі зустрічали їх зі щирою радістю, що вони врятувалися. Були небажані повернення, і тоді арізатори або гардисти видавали колишніх земляків і наполягали на їхній депортації. Арізатори не були впевнені, що їм залишиться арізоване майно, поки єврей живий і до того ж перебуває десь поблизу. Сім'ї, які прибули до табору, були перелякані, бо не знали, що їх чекає. Потім поволі заспокоювалися і вживалися у нове середовище. Після легалізування трудових колоній уже не так легко було потрапити до них. Кожен, хто хотів знайти притулок у колонії, мусив зробити свій внесок у її розбудову. Керівництво колонією могло розраховувати тільки на той капітал, який забезпечить собі саме. Євреїв, які жили поза межами колонії, поволі охоплювало дедалі більше бажання потрапити в новаки, серить або до вигон. Колонія не давала великої певності щодо порятунку, хіба що, як виняток, тут можна було уникнути депортації. Але за це треба було заплатити кругленьку суму. Самотність і ізоляція ставали для людей нестерпними. Винятки робилися здебільшого за протекцією завдяки зв'язкам і підкупу. До того ж, надійність такого винятку була сумнівна і цілком залежала від настрою покровителя. Євреї в Словаччині, окрім східної її частини, не проживали компактно, як у Польщі чи в Україні. Вони були розсіяні по всьому терену, і їх обминула доля одноплемінників у тих країнах. Вони не знали, що таке погроми, до яких польські, російські і українські євреї вже звикли, як до фольклорного ритуалу, що час від часу повторюється. Антиєврейське законодавство, арізація, переселення, а потім табори і транспорти нагадали їм забуте, спільну єврейську долю. Хоч не хоч, вони змушені були повернутися до спільноти, з якої колись вийшли, навчитися колективної моралі та солідарності в духовному і в реальному гетто, пристосовуватися, відкривати в собі риси і здібності, про які до цього моменту навіть і не здогадувалися. Це відкриття було для них приголомшливим. До колонії прибували кравці, шкіряники, бляхарі, точні механіки, колісники, електрики, токарі, колишні службовці, бухгалтери, нотарі, адвокати, люди найрізноманітніших професій. Нашим із паном Боком завданням було поселити їх, знайти для них місце, тобто показати на підлогу в кутку порожнього барака. Вони не протестували, були раді, що приїхали до своїх. Протести почалися лише згодом, коли вони освоїлися і побачили, що житло не в усіх однакове, хоч для всіх воно було нікудишнє. Почали ставитися перегородки, двоповерхові нари й полиці. Старші бараків будили їх на сім'ї з дітьми прагнули переселитися зі спільного барака до сімейного, отримати одну однісіньку кімнату, в якій потім на стінах розвішувалися фамільні фотографії, розкладалися скромні пожитки, починалося нормальне життя. Вихвалялося власне гніздечко і обмовлялося безладдя в сусідів. Кімнати були розділені перегородками, через які все було чути. У бараках боролися за тишу, навіть коли сусіди не були галасливі. Пристосовувалися до некомфортного середовища,
але не відмовлялися від усіх своїх бажань, добрих і поганих рис, залишалися з усіма своїми природними і людськими слабкостями. Шукали на хиткому ґрунті певності, знали, що це становище для них тимчасове, але зміцнювали його, так наче воно мало тривати вічно. До цього мені не доводилось стикатися з такою барвистою мозаїкою людей, типів, осіб і характерів. Директори, прокурори, землевласники, торгівці худобою, перекупки, картярі, люди шляхетні, побожні й безбожники, ремісники, лісоруби, рундучники, борці – усе це проходило через ворота нашого табору. Кожен із них по-своєму опинився в новаках. Одному пощастило цілих 3 роки ходити по Братиславі в уніформі кадрового унтер-офіцера. Коли він трохи згодом надяг уніформу воїна повстанської армії, то поліг в одному з перших боїв під Батюванами. Іншого, Павла Раковського, який зовні дуже скидався на німецького імператора Вільгельма ІІ, занесло аж до Греції в ролі командира організації ТОД, яка будувала дороги для німецьких армій. У таборі ТОД щодня підіймали німецький прапор і грали німецький гімн. Павел Раковський приймав біля флаштока рапорт у нацистській уніформі. Скинувши вгору праву руку, слухав німецький гімн і віддавав накази. Його схопили під час відпустки, яку він проводив у Братиславі. Переодягшись у цивільне, він пішов помолитися до костьолу саме тоді, коли в місті була облава на євреїв. Його відконвоювали в новаки, не знаючи, що втратили здібного командира. У таборі він був садівником і щодня молився разом з віруючими. Войтех Гутман жив за фальшивими документами, виписаними на ім'я Фако. «Але ж Фако давно помер», – сказали йому під час облави. «Так, але його дух живий». «Що ви верзете?» Андрій Глінка теж помер, але його дух живий. Його побили і відконвоювали до новаків. Особливу увагу в колонії привертав до себе ясновидець і гіпнотизер Алі, який прибув сюди разом з демобілізованими вояками. Він міг знайти заховану голку, викликати відчуття холоду або спеки, проколював собі ніс або вухо без жодної краплини крові. Знайшов собі медіума з прізвиськом Напі, зменшувальною формою прізвища Наполеон. Алі пильно подивився на Напі, і той відразу, ні сіло, ні впало, підвівся зі стільця, заклав одну руку за вилогу піджака, другу за спину, і, заплющивши очі, почав промовляти. «Громадяни, на барикади, Бастилія впала!» Захоплену реакцію публіки перервав недоречний вигук. «Це дурниця! Наполеон не знав словацької мови!» Вистава урвалася, і Алі сердито почав пояснювати, що той, хто це сказав, мав би знати, бодай, основи окультних наук. Дух, який викликають, говорить завжди рідною мовою медіума. Коли Напі помре і його викличуть у Франції, медіум, через якого його викликатимуть, говоритиме по-французькому, хоч Напі цією мовою насправді не володіє. Тому і Наполеон говорить його вустами по-словацькому. Після такого пояснення він знову ввів Напі у транс. Алі теж загинув у перші дні повстання під Батюванами. Знання окультних наук не врятувало його від німецької кулі. Майже всі євреї зі Східної Словаччини, на відміну від інших, були побожні. Хлібороби, лісоруби, візники і сільські ремісники. Їх було небагато. Організатори транспортів подбали про те,
щоб депортувати їх просто з родинного гнізда. До новаків потрапили вже тільки одиниці. У плітках, які розпускаються про євреїв, усі євреї, як правило, ледачі і гребують фізичною працею. Якщо стати на ґрунт антисемітських аргументів, то ми ніколи не виплутаємося з полеміки, бо для антисеміта правдивість аргументів нічого не важить. Первісним тут є забобон, і антисеміт легко знаходить потрібні аргументи, аби свою ненависть обґрунтувати перед собою і перед іншими. І нарешті, антисемітові не обов'язково треба знати євреїв, щоб бути антисемітом. Розбудова новацької трудової колонії, яка постала буквально з нічого на території нікому не потрібного складу боєприпасів, була справжнім дивом. Не лише страх за життя був природною рушійною силою в праці цих людей з непевним майбутнім, які тремтіли за себе і за своїх дітей. Те, що тут виникло за дуже короткий час, завдає удару по наклепницькій теорії про низьку працездатність євреїв. Протягом короткого часу відбулось об'єднання інтересів, на задній план відступили суспільні і релігійні відмінності, які були начебто чіткіші, ніж між неєвреями. Людей за колючим дротом охопила заразлива лихоманка, якою рухав не тільки страх, але і вперте бажання перемогти самого себе. Мабуть, негоже говорити про патріотизм у той час, коли нас виганяли з батьківщини в анклави, як прокажених. Але я тут маю на увазі не такий патріотизм, що містить у собі захист від когось чи агресивність щодо когось. Я тут маю на увазі тих людей, принаймні половина яких не почувала себе євреями. Якщо нас примусили бути вигнанцями, то ми доведемо, що здатні зробити і створити. У нас пробудилося таке, що всім іншим спільнотам допомогло вижити, вистояти і сформуватися у націю. Я маю на увазі такий патріотизм, почуття такої солідарності, які народилися зі спільної біди і небезпеки, які злютовують розрізнені долі людей. Наші надії чергувалися з пригніченістю і відчаєм до тієї межі, за якою вже нема нічого, крім паралізованості, бо людина вже не здатна більше витримувати. Думка про порятунок обернула невіруючих у віруючих, які надихнули всіх інших, з несміливих зробила лідерів, зі старців, переконаних захисників спільних інтересів, які переборюють у собі почуття непотрібності, зі студентів, бетонників, казанярів, бляхарів, із переляканих, рішучих. Надія, що табір у Новаках може бути табором життя, допомогла подолати летаргію, обернула працю на творчість і наповнила її сенсом. Я не бачу в цьому щось тільки виключно єврейське. За таких самих умов будь-яка інша спільнота людей, мабуть, поводилася б так само. Вона не відрізнялася б тільки рисами, які випливають із відмінності середовища, в якому жила. Лише за збігом випадковостей, які так часто повторюються в історії, неволя і надія, що про них тут мовиться, цього разу теж були єврейські. Спочатку одноманітні дні почали ділитися на робочі і святкові. В такі дні мешканці колонії одягалися в найкраще, що в них ще лишилося, прали робочий одяг. Родини почали ходити одні до одних у гості. Зав'язували знайомства і дружбу, частувалися кавою з меляси. Ніщо з того, про що я тут розповідаю, не промовляє на користь тези, ніби життя в новацькому таборі було ідилією. Скоріше, навпаки, бо табір у Новаках
був передверіям таборів смерті. Загроза депортації не розвіювалася. Новаки для мене – доказ того, що життя сильніше за смерть. Але вони водночас і обвинувачення тієї злоби, яка вигнала євреїв у це передвер'я смерті. Організувався театральний гурток, яким керував всебічно обдарований Золтан Блюм. Табірну їдальню переобладнали для театральних вистав. Виставляли три п'єси: «Справу Макрополоса» Чапика, «Агасфера» Разуса і фарс Нестроя «Злий дух» Лумпаці Вагабундус. Під час жодної з цих вистав не можна було називати ім'я автора. Чапик був чех. Для Разуса було принизливо, якби стало відомо, що його грають у таборі євреї. Нестроя не називали на зло, оскільки не можна було назвати перших двох. Усі три вистави багато разів повторювалися. Виник і гурток декламації. Ним керував Ян Фрідріх Дукас, який набув великого досвіду в братиславських декламаційних ансамблях, учився під керівництвом актора Андрея Багара. Гурток підготував і виконав твір Яна Понічана «Дивний Янко». Блюм організував також оркестр, у якому під його диригуванням грали визначні музиканти. Вони виконували класичні п'єси, але великого успіху не мали. Більшим успіхом користувалася естрада, поєднана з музичними номерами. Структуру оркестру диктували інструменти, які були в розпорядженні музикантів – скрипка, гітара, балалайка, ударні інструменти. Старий пан нотар Секелі приніс до табору концертні цимбали. Як правило, він виступав соло. Схвильовано кланявся, коли його нагороджували оплесками. Ці оплески приносили йому більшу радість, аніж виконування обов'язків нотаря. У колонії була школа. Згідно з інструкцією Міністерства освіти Словацької Республіки, вона підлягала контролю інспектора шкільництва. Першим директором був учитель Йозеф Вейзер, який пізніше утік із табору разом з дружиною. Після нього директором став Олександр Бахнер, який до того ніколи не був учителем. Альжбета Шарфштейн, Аліса Розенбаум, Альжбета Вейс були кваліфіковані учительки і викладачки. У школі панував суворий порядок. Діти навчалися, їм влаштовувалися іспити, видавалися свідоцтва. Учбове приладдя виготовлялося у табірних майстернях. Після закінчення школи хлопці і дівчата працювали у майстернях учнями і ученицями. Навчання відбувалося за програмою, але його обсяг визначали насамперед учителі. Бахнер викладав історію і географію рідного краю. Він на грамофоні прокручував учням і ученицям, скажімо, симфонічну поему Сметани «Моя вітчизна», а потім розповідав про гуситів. Школа випускала рукописний журнал «Луна». 12-річний Томас Гібіан написав до журналу статтю про 9-ту симфонію Бетховена і підкреслив, що в ній звучить людський голос, аби співом підтвердити віру в людину, в свободу і в людство. Коли йшла розповідь про третю героїчну симфонію, учні запитували, яку її частину композитор скомпонував для них. Жалобну процесію чи радісні вакханалії? Більшість учнів школи й учителів загинули. Загинув і Томас Гібіан. Про ставлення учнів до табірної школи свідчать листи, що їх написали на фронт її директорові, учні, коли вони були ще живі, під час повстання. «Ми були дуже раді, коли довідалися, що ви, хвалити Бога, повернулися з бою живі й здорові.
Нашою найбільшою мрією було б сидіти зараз у класі на третьому об'єкті й слухати. Діти важко звикали до свободи. Знаєте, тут, у цьому місті, ми почуваємось не зовсім добре і взагалі не можемо пристосовуватися до місцевих людей. Ми з великим нетерпінням чекаємо, коли побачимо якесь знайоме обличчя з новаків. Бережіть себе, бо ми хочемо і мріємо з вами ще зустрітися. Будьте сильні і не забувайте про нас. Коли прославитесь, дайте нам про це знати. В іншому листі вони писали: «Ми ніяк не можемо звикнути до цього великого міста. Цим великим містом для нас була Банська Бистриця. Ми весь час тиняємося вулицями і шукаємо знайомих. Єдина для нас втіха, що це вже довго не триватиме, адже росіяни вже тут. Ми, всі діти, дуже хотіли б іще вас побачити». Не побачили. Замість Бахнера вони побачили смерть. У Кремнічці, в Німецькій, у вузькій Старогорській долині, на Прашовій та в інших місцях. Їхні листи збереглися. Олександр Бахнер постійно носив їх із собою на фронті і в горах. Вони промокли, але їх можна читати. Учителька Альжбета Шарфштейн була директором бібліотеки. Фонд її утворився таким чином. Кожен мешканець колонії здав 2-3 книжки, які приніс із собою, або попросив, щоб йому прислали їх із дому, якщо вони там збереглися. Із приходом молодих людей після військової служби у колонії розгорнулася спортивна діяльність. У позаробочий час збудували. Якби тут влаштовувалися показові змагання, то не один титул перейшов би до новацького табору. І збірна футбольна команда теж не відстала б від результатів команд вищої ліги. Після літа, сонячні дні якого затьмарив страх транспортів, настала дощова осінь з холодними вітрами, які свистіли у щілинах бараків. Люди йшли на роботу затемно і поверталися затемно. Попри все, в них почало прокидатися добре ставлення до місця, яке стало їхньою вимушеною домівкою. Вони знайомилися і зближувалися між собою. Їм ураз захотілося проявити себе в праці і досягти успіху, щоб життя в колонії стало стерпним. Уже знали, що поодинці навряд чи врятуються. Надії одержати посвідчення Міністерства внутрішніх справ із печаткою «Вивезенню не підлягає», згідно з омріяною ухвалою номер 68/42, упали для інтернованих у таборі до нуля. З'явилася солідарність на базі спільної долі, але я не забув і про відчуженість на грані бажання вижити за рахунок іншого. Ще недавно вона роз'єднувала нас, коли ми, приречені на вивезення, стояли на табірному просторі віч-навіч з тими, хто мав слабку надію залишитися. Ми хотіли, аби приречені якомога швидше поїхали, аби в нас була певність, що ми поки що залишаємося. Коли ми потрапляли на другий бік між відібраних для транспорту, то заздрили тим, які залишалися в таборі. Я нічого не прикрашаю і не проклинаю. Винні були ті, хто загнав нас у таку ситуацію. Приниження і безпорадність на території концентраційного табору були не тільки єврейськими, вони були крахом гуманності взагалі. І пізніше, в ненормальних умовах трудової колонії, все теж було нормальне. Люди сварилися, ревнували один одного, заздрили, кохалися і ненавиділи.
Були такі, що ухилялися від обов'язків, вважаючи це за вияв протесту проти рабовласників. Але були й такі, які вміли запобігати ласки в табірних авторитетів. Зі страху, а також заради вигоди. Усе це було. Але було і інше. Події чіткіше видно, і їх краще можна збагнути з відстані часу. Інакше, ніж тоді, коли ми їх переживаємо. Якщо з події вивітриться час, то коли ми озираємося назад, вона набуває для нас вигляду складчастого гірського кряжу. Шпилі вершин і прірви, контрастне бачення цих подій і схильність до їхньої чорно-білої оцінки. Хай наше життя у новацькому таборі визначали неволя і приниження. Хай усі ми вважали його тимчасовим, неминучим станом речей, який допоможе нам порятуватися від ліквідації. Хай воно було єгипетським рабством, але радість визволення і від'їзд із табору породжували лише піднесене почуття дії. Той день і досі стоїть у мене перед очима. Мешканці табору покидали дерев'яні бараки не лише з радістю, а й з вогкими від сліз очима. Вони залишали позаду шматок сумного, однак усе ж таки інтенсивного життя в спільноті, до якої хоч і потрапили не з власної волі, проте вона стала для них прихистком. Ми тужили за свободою, і все ж таки нам було жаль звідси їхати. Ми ненавиділи фашизм, одначе з хвилюванням згадуємо новаки, бо вони були не тільки рабством, а й перемогою над ним. Свобода – це щось подібне до відчуття простору, усвідомлення простору. Я знав, що мені заперечать, хоч би що я сказав із цього приводу. Для декого достатньо й малого простору, який іншого може не задовольнити. Простір – це тільки порівняння, пане Фюрст. Знаю, моряк бачить перед собою простір без горизонту, але покинути свій корабель не може. У нього немає відчуття свободи, є відчуття самотності. Густонаселена країна також може сприйматись як пустеля. Я маю на увазі не свободу, а наше становище. Свобода стосується людей, а не простору. Фюрст мене вже не слухав і швидко змінив тему. Я не знаю, що таке свобода, я знаю, що таке її відсутність. Я не знаю, чи людина, яку скривдили і яку глибоко принизили, зможе це забути. Свобода – це в душі, це життя без страху. Не знаю, чи ми звільнимося від страху, навіть коли виживемо. Не знаю. Сумніваюся. Він схрестив ноги, склав на грудях руки і схилив голову. Місце, де людина пережила хвилюючі події, повертається до неї у снах, осяяне світлом, яке не кидає тіні й дає змогу наново переживати, пережити. Друга пам'ять, яка нічого не забуває, достатньо незначного імпульсу в стані чування, і інтенсивність переживання відновлюється. Допомагають цьому й звук, рух чи запах, а іноді й самі не знаємо що, бо це може бути... У бараку номер 10 спершу жили сім'ї з дітьми. Пізніше – молоді хлопці, мої ровесники і трохи молодші, які приїхали сюди після відбуття трудової військової служби. Уздовж стін просторого барака були двоповерхові дерев'яні нари.
Спершу на них спали ті, кого було відібрано до транспорту. Посередині барака стояли столи і ящики, в яких, зараховані до трудової колонії, привезли своє майно. Власні столи, за якими минало життя сім'ї. Один ящик – одна сім'я. У свято я завжди залишався сам. Моїх батьків вивезли до Польщі. Про долю брата я нічого не знав. Спомин про них наринав на мене, як хвиля раптового жару з почуттям провини, що я вцілів, тоді як вони, мабуть, давно вже загинули. Мій добрий пан Бог і його сиві сестри запрошували мене до свого кола. Я віддавав перевагу самотності і тинявся по об'єкту, бо не хотів сидіти за столом як безпритульний або випадковий подорожанин. Я заглядав у вікна, і мені було приємно, коли люди запрошували мене до себе і частували ласощами, на які можна було розжитися в умовах табору. У святкові дні ці люди були інші, ніж у будень, були як свято. Я ходив дивитися з високої вежі на життя у бараку номер 10. Барак був підметений і вимитий. У всьому цьому передували суперечки, хто повинен відмітати, чому саме він і чому не хтось інший. Світло погасили, родини сиділи біля своїх ящиків, які було застелено білими скатерками або папером, і на яких горіли свічки. Люди сиділи й уявляли себе в нормальній родинній обстановці. Надягли найкраще, що мали, і мовчки згадували свій дім або молилися. У єврейських храмах жінки сидять окремо від чоловіків, віддалік від Святого Письма. У новацькому таборі чоловіки теж молилися окремо. У свято добрий пан Бог віддавав у їхнє розпорядження один із шкільних класів. Жінки сиділи за сімейними ящиками і чекали, коли чоловіки помоляться, щоб нарешті розставити тарілки й чашки і разом повечеряти. Хоч у кожній сім'ї когось бракувало, батька, матері чи дітей, те, що вціліло, цей вечір вважалося родинним прихистком, який творили й ті, хто його назавжди покинув. Під стелею барака було темно. Внизу на всій його площі по обабіч проходу горіли свічки. Серед запалої тиші молилися ті, хто не брав участі у відправі в шкільному класі. Цей звук нагадував гудіння бджіл у вулику. Свічки осявали обличчя знизу, світло надавало їм незвичайної видовженої форми, як у готичних статуй. Той, хто розумів слова молитви, не міг не піднестися духом, коли молільники повторювали рефрен: «Які гарні твої шатра, Ізраїлю!» Ті, хто їх не розумів, дозволяли заколисуючій монотонності молитов віднести себе якнайдалі звідси, до кращого, нереального світу в колі родини дома або десь в Америці, у Канаді, чи в омріяній обітованій землі, такій же далекій і недосяжній. До уявлень про далекі мирні краї приземним димом вповзала тривожна думка про незнайомі місця у Польщі, звідки й сюди до новаків надходили листи. Це були дуже короткі повідомлення. «Нам тут добре, незабаром зустрінемося з тіткою Рахель». Незабаром відвідаємо дядька Йонаша, брат Йосиф уже разом з братом Вільямом. Усі вони, тітка Рахель, дядько Йонаш, брати Йосиф і Вільям, померли вже багато років тому. Такі свідоцтва про смерть приходили з Польщі. Нам тут добре, ми працюємо, харчі непогані, батько Яків з нетерпінням чекає нашого приїзду. Але батько Яків теж помер ще 10 років тому.
Про життя вивезених до Польщі писали й словацькі газети. Ми іноді діставали їх від гардистів або контрабандним шляхом. Якийсь Фріц Фіала надрукував статтю під назвою «Як живуть євреї у новому домі на Сході». Автор статті вдавав, що налагодив близькі контакти з євреями і наводив їхні прямі висловлювання. «Напишіть у газети, що ми, євреї, не можемо тут нахвалитися людяним і добрим ставленням до нас, німців, і що ми дуже щасливі, оскільки те, що інші євреї говорять про німців, виявилося брехнею». До цієї статті газета надрукувала ще й фото. На одному з них було четверо наголо обстрижених євреїв, худих як скіпки, з сумним виразом обличчя, одягнених у смугастий тюремний одяг. Під знімком стояв підпис. Ці пройди жили раніше в Кежмарку, Турчанському Святому Мартіні, Пряшеві і в Рудках. Неважко було здогадатися, що ці пройди незабаром не житимуть уже ніде. Якось прийшов лист у віршах. Я запам'ятав із них кілька образів. Наші супутники і тоді ми ще не могли собі уявити, що людей можна кидати в печі, як дрова. Листи приходили з останньою поштою до табірної канцелярії, де сидів відповідальний за пошту і телефон гардист Копецький. Худий чоловічок із Кремниці. Не пригадую, щоб він колись кого-небудь скривдив. Гардист Махел прибивав на листи печатку табірної цензури. І їх розносили по бараках. Адресати ділилися зі своїми сусідами одержаними новинами. Ці листи були єдиним контактом зі світом, який гинув. Трохи згодом до трудової колонії можна було посилати й посилки з харчами та одежею. У кого на волі залишився хтось із рідні чи якісь знайомі, той отримував посилки, а також гроші, певну суму. Хоч у мене після вивезення до Польщі батьків і рідних там на волі не було вже нікого, хто думав би про мене, мені велося більш-менш добре. Моїм сусідою був Ладіслав Кертес, лікар з об'єкту номер 3. У нього завжди були домашня ковбаса, сало і добра самогонка. Посилки йому присилали колишні пацієнти з Батовіць. З довколишніх сіл та лазів – найчастіше – батовіцький газда Міхал Додок, з яким я познайомився трохи пізніше. Він був зв'язковим партизанського підрозділу на Сітні. Усупереч пропаганді та практиці антиєврейських заходів проявлявся добрий дух людей, їхнє розуміння гуманності. Таке не фіксує статистика, а історичні книги, як правило, відбуваються з цього приводу однією поверховою фразою. Я бачив, як мешканці колонії щоразу збігалися до вагонетки, котра разом з їжею привозила щасливцям посилки або листи, як засмучено розходилися ті, про кого на волі вже забули. Крім споживної цінності, ці посилки були контактом із кращим світом, який існував усупереч злобі. Коли я бачу перед собою по-святковому прибраний барак номер 10, освітлені знизу обличчя і вираз святкового натхнення на них, то не можу не думати про невідомих відправників посилок, якими вони посприяли святковій вечері, хоча вміст цих посилок не завжди відповідав ритуальним приписам. Барак номер 10 був воднораз найбільш утаємниченим і сумним свідком історії новацького табору. Сім'ї визначали межі свого простору для відпочинку і для свого майбутнього родинного вогнища. Барак чув сварки,
молитви, тривожні вигуки і плач дітей. День і ніч розділяв мур страху. День, що минув, був добрим днем, хоча йому передував страх, як зараз він передує страхові за день завтрашній. Щоп'ятниці на ящиках перед нарами горіли свічки. За їхніми миготливими вогниками мешканці барака бачили свої колишні домівки. Коли останні бараки було облаштовано для сімейного проживання, барак номер 10 став гуртожитком для неодружених. Тут поселилися молоді хлопці, які прибули сюди після трудової військової служби. Більшість із них уже втратила батьків. Поки сини носили принизливу синю уніформу з жовтою нашивкою на головному уборі і жовтим хрестом на рукавах, батьків відтранспортували до Польщі. Приїзд тих, що відбули військову службу, означав пожвавлення табірного життя. Серед них були такі, що вміли грати на музичних інструментах, актори, футболісти, плавці. Усі вони дужі, кремезні, сприймались тут як глузування над теорією про неповноцінну єврейську расу. Поруч будь-якого з них – Гімлер, Геббельс чи Тука – виглядали б невдалими карикатурами. Хлопців ми навмисне поселили на об'єкті номер 3. Цей об'єкт був розташований у найвіддаленішому кінці табору. Контроль тут був не дуже суворий, і ми хотіли, щоб молоді хлопці жили разом. З їхнім приїздом у таборі ожила молодість. Околиці барака номер 10 набули слави грішного місця. Батьки, чиї дочки дозріли в таборі, з тривогою поглядали на барак номер 10, біля якого до пізньої ночі вистоювали парочки, міцно тримаючись за руки. В умовах, які зруйнували суспільні бар'єри, взаємні стосунки встановлювалися природніше. Традиційні консервативні погляди зазнали тут поразки. Хтось переклав пісню, що народилася в якомусь із концентраційних таборів у Німеччині. В ній співалося про долю в'язнів, які копали торф. Це була довга пісня, подібна до гімну. Коли вона відлунала, ніхто не промовив ані слова. Вона примушувала мовчати. Виконувала функцію молитви перед сном, воскрешала надію, хоча й була дуже сумна. Хором виконувався тільки приспів. Деякі її строфи зафіксувалися в моїй пам'яті. У пустці безлюдній табір, потрійних мурів ряди, пташ виголосистої гамір не долинає сюди. Карбованим кроком варта чітко відмірює час, за втечу смерть розплата, свобода лиш мрія для нас. Кожен прагне додому. Ця пісня сподобалась навіть гардистам, бо їм здавалося, що в ній співається і про них. Я тричі переписував хлопців із барака номер 10. Перший раз, коли вони прибули до табору. Другий раз, під час від'їзду на фронт. І третій раз, коли вносив їхні імена до списку полеглих. Осінь 1942 року минула під знаком розбудови трудової колонії, будівництва і устаткування майстерень. Добування найрізноманітніших пристроїв, машин та обладнання, нескінченних нарад, телефонних розмов, жвавого листування. Подорожувати євреям заборонялося, але закупники, постачальники, уповноважені посередники роз'їхалися по всій Словаччині. Вони добували гроші, сировину, одяг, обладнання. Ідея збудувати промислове містечко заполонила також Полгору,
і життя в таборі робилося стерпнішим. Надія додавала людям незвичайної сили і робила їх винахідливими. Зменшилася кількість гардистів. Поїхали крупінчани, яких мені було жаль, бо вони забрали з собою пам'ять про моє рідне місто. До того ж поводилися з нами по-людському. Поїхали нінтранчани, ка і ді, тринчани, ти і ша. Поїхав і Загорак, великий В, який любив розповідати про секрети мистецтва контрабанди. Службу в таборі він вважав гаянням часу. Підрахував, скільки втратив, скільки міг заробити в своєму ремеслі. Добре заробити може тільки двосторонній контрабандист, той, що несе товар туди й назад. Добрий контрабандист ніколи не йде з порожніми руками. Службу біля єврею він виконував тільки з любові до батьківщини, до Бога і до нації. А взагалі йому на євреїв начхати, був радий, що повертається до чесної праці, до контрабанди. Усі жорстокі службисти не поїхали, їх було тут чимало, але ми все одно зітхнули з полегкістю. Проте, як робилася висока політика десь там, угорі, яка мала переконати арійські особи у потребі трудових колоній, я знав тоді хіба що з чуток, і це були тільки маленькі крихти. Я став причетним до цієї політики тоді, коли мені зателефонували з центру, щоб я негайно заховав усіх старих і хворих, бо наш об'єкт відвідає солідна делегація. Я наказав усім дідам і бабам вишикуватись, щоб негайно відвести їх до недалекого соснового лісу. Але ця ідея була не з кращих, бо похід старих і хворих міг привернути до себе увагу околиці. До того ж, ми могли наштовхнутися на делегацію. І тоді ми з паном Боком вирішили інакше. У фронтонах бараків були малі дверцята, з яких колись спускали блоками і підіймали матеріал, що лежав на горищах. До барака номер 10 ми приставили довгу пожежну драбину. Старі охали, боялися лізти по ній, але страх перед незнайомою делегацією переважив. Ми з тяжкими труднощами заховали непотрібний людський матеріал, бо він міг поставити під загрозу безпеку табору, якби потрапив на очі суворого державного діяча, якому сказали, що в таборі є тільки продуктивна робоча сила. Заховавши наших старих на горищі, пожежну драбину ми поклали під стіною. Я застеріг їх, щоб вони і не писнули, поки не прийду по них. Вони перелякано покивали головами, що все буде гаразд. Нашим гостям навіть на думку не спало, що на горі під високим дахом могли бути заховані старі люди. Разом з ними на горищі був і пан Бок. Делегацію, яку супроводжував Полгора, очолював кремезний чоловік з відвислим животом і короткими, старанно підстриженими вусиками. На голові в нього був зелений капелюх, і він скидався на землевласника або мисливця. Фюрст порекомендував мені по телефону називати його міністерським радником або начальником, що я й зробив. Радник зневажливо глянув на мене, здивувався, що я кричу, наче навіжений. Він здавався дуже спокійним. Мій крик, мабуть, переконав його, що в таборі панує суворий порядок і що Полгора працює з євреями бездоганно. Нічого не відповівши, радник недбало торкнувся двома пальцями зеленого капелюха і більше не звертав на мене уваги. Полгора теж був спокійний, і я бачив, що він шукає очима людей, які зазвичай тинялися по об'єкту.
Я зацікавлено спостерігав за Антоном Вашиком. У нього був вигляд добродушної людини, і ніхто не сказав би, що на сумлінні цього чоловіка тисячі людей, яких він послав до таборів смерті. Тоді я знав про нього тільки те, що його називають королем євреїв, що він писав і видавав антиєврейські книги, в яких доводив неминучість ліквідації євреїв, що за великі хабарі він рятує євреїв, що дуже примхливий, що любить грати в карти на єврейські гроші. Подейкували також про те, що антиєврейські книги писали для Вашика євреї. Частина цих книг, оправлених у шкіру, вийшла німецькою мовою. Вашик вписав у них присвяту і подарував їх Геббельсові, Гімлерові, Штрейхерові та іншим чільним особам Третього Рейху. Було також відомо, що він читав лекцію у Відні про розв'язання єврейського питання, що текст цієї лекції написали євреї і інструктували його, як він повинен її прочитати, контролювали його манеру подачі матеріалу і вимову. Про лекцію Вашика похвально відгукнулися усі німецькі газети, які подавали словацьке розв'язання єврейського питання як гідний наслідування приклад. Відомо було також про те, що наприкінці червня 1942 року Вашик віддав наказ вивезти всіх душевно хворих євреїв із божевілень та лікарень. Свідки, які потрапили до нас із концтабору в Жиліні, розповідали, що хворі показували там пальцями на гардистів у чорних уніформах і трохи не задихалися від божевільного сміху. Для гардистів це також була розвага. Вони наслідували їх, корчили їм гримаси і реготали. Продукти, що їх передавала у вагони філія єврейського центру в Жиліні, вони відразу з'їдали або кидали ними в гардистів. У вагонах, двері в яких на силу відсовувалися, божевільні накидалися один на одного і душили. Інші ревли так, немов би їх хтось різав. Транспорт душевнохворих був єдиний, від якого гардисти трималися на солідній відстані. Хто зна, яка доля спіткала нашого єдиного душевнохворого з новаків? Він приїхав звідкись із північної Словаччини, та оскільки до цього побував у психіатричній лікарні, то не міг залишатись у новаках. Хто став би тут про нього піклуватись? Мені і лікареві Кертесу доручили відвести його до Братислави в психіатричну клініку. Він не виявляв агресивності, слухався нас із першого слова, постійно заглиблений у власні думки, якщо вони в нього взагалі були. Самохід не говорив нічого, хіба в третій особі повторював усе, що йому казали, і доповідав, що робить і що буде робити. «Подорожує», заявив він у вагоні. Ми дали йому хліба з мармеладом. Жере, жере хліб і повидло. Кертис пояснив мені, що це в нього з психіатричної лікарні, де з пацієнтами не панькаються, і що це результат муштри. А про себе в третій особі говорив тому, що почув це від санітарів. Це в нього з психіатричної лікарні, повторив він після Кертеса. У Братиславі Сердега ніяк не хотів висідати з потяга. Йому сподобалося подорожування з нами. Коли ми прощалися з ним у похмурому коридорі клініки, він незворушно повторив наші слова. Він мусить уже йти. Йому тут буде добре. Він утратив інтерес до своєї особи. Бачив себе збоку і говорив про себе без інтересу, так, наче то була якась зовсім чужа людина. Мабуть, так говорили й про нашу долю.
збоку. Перші транспорти єврейських дівчат, юнаків і чоловіків із Попрада, Жиліни, з братиславської Патронки, Середі і Новаків відправив доктор Гейза Конка, голова окружного відділення політичної партії, потім начальник округи із вересня 1941 року, начальник 14-го відділу Міністерства внутрішніх справ. Під суворими і детальними інструкціями, як сконцентрувати і вивозити євреїв, стоїть його підпис замість міністра. Потім його зняли з цієї посади, бо він нібито проявив себе не дуже активно, і послали начальником округи до П'єштян. На його місце прийшов доктор Антон Вашик, начальник контрольного і ревізійного відділу міської ради в Братиславі, якого прозивали Євреєгубом, а також єврейським королем. Його не спіймали на хабарях, які сягали стотисячних сум, або прощали їх йому за добру службу. Транспорти в період його керування страхітливим антиєврейським відділом відходили один за одним. Просто любо було глянути. Основна хвиля депортації прокотилася з кінця березня по пізнє літо 1942 року. Заслуга Антона Вашика в цій справі була ні з чим не зрівнянна. Я спостерігав за Вашиком, і мені не вкладалося в голові, що цей заплилий жиром добродушний чоловік може посилати людей на смерть. Він оглянув два бараки, сімейний і гуртожиток для неодружених. Не ронячи жодного слова, згоди чи заперечення, слухав пояснення представників єврейського комітету, які змальовували все в таких тонах, що, на їхню думку, мали справити на Вашика добре враження. Слухав їх лише краєчком вуха, і мені здавалося, що він волів би вже якомога скоріше покинути порожній об'єкт із коричневими військовими бараками, від яких тхнуло дьогтем. Завернув Вашик і до дитячого садочка. Дивився на дітей, на розмальовану стіну, яка заміняла їм книги казок та буквар зі сценами з життя тварин. Діти з невинними личками навіть не здогадувалися, що бачать перед собою словацького ірода. А мені він, кривоногий, з одутлим обличчям і обвислим черевом, здавався карикатурою на расову теорію. Біля воріт нашого об'єкта я знову гаркнув, що дякую міністерському панові раднику за візит і що йду, якщо він не заперечує. Він глянув на мене, як на ідіота, але відразу сповнився почуттям власної гідності і невимушено віддав мені честь у відповідь, торкнувшись двома пальцями крис капелюха. Мабуть, здогадувався, що може думати про нього єврей, який дякує йому за візит. Мені випала честь розіграти подібний спектакль і перед німецьким консультантом словацького уряду у єврейському питанні, Дітером фон Віслічені, який здійснив блискавичний візит до новацького табору. Наш об'єкт номер 3 мав ту перевагу, що гостям, як правило, вже не хотілося йти курною дорогою, щоб побачити ще один барачний табір. Але коли вони все ж таки набиралися терпіння і завертали до нас, ми вчасно довідувалися про це і могли як слід приготуватися до візиту. Імена Віслічені, Моравик, Конка, Косо, Вашик і Печух мали для в'язнів лиховісне звучання, з ними пов'язувалися їхній страх і непевність за завтрашній день. Вашик був королем транспортів, Печух – королем таборів, Косо – це був хтось невідомий, невиразний на задньому плані, хтось такий, хто був паном над усіма. Юліус Печух, комісар єврейських таборів, колишній секретар нотаріальної канцелярії в Іванці під Братиславою, референт із питань опіки над біженцями, начальник відділу соціальних елементів –
мав славу суворого і педантичного сатрапа. Він відзначився досконалою організацією транспорту з Нітри, від